79-та бригада влаштувала день відкритих дверей. Вишивальниця з Первомайська на персональній виставці представила 27 робіт. Доброго ранку, в ефірі новини на Йомик Лайв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Військова техніка, зброя та спілкування з десантниками. В 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді відбувся день відкритих дверей. Проспект Героїв України, 72. Відвідувачів зустрічає оркестр. Боєць-десантник розповідає школяру Владиславу Твердому про основи стрільби з гранатомету. Здесь предохранитель. Смотри, красная вот горит, видишь? Это значит, предохранителя снято. Это на предохранитель. Це незвично, він важкий для плеча дитячого. Приціл, він крутий. Він мені сподобався. Але коли в його можна вистрілити, можна глухити. Школяр Євген Завгородній збирається зв'язати доросле життя із військовою справою. Хлопця зацікавив БТР-80. Враження добрі, побачив дуже багато нового оружия. Оружие, танки. Серед екскурсантів є дівчата, які також цікавляться броньованою технікою. Взагалі сьогодні у військовій частині відбувається виставка, і зараз ми побачили танк БТР-80, і нам навіть дозволили зайти тут до внутрішньої, і ми бачили навіть приціл, нам дозволили, і навіть бачили бінокль. Це було дуже цікаво. Взагалі там тісно, і коли ти заходиш до внутрішньої, до внутрішньої танку, ти розумієш, наскільки важко взагалі бійцям, але це настільки цікаво, особливо я розумію, як хлопцям цікаво, тому що там багато техніки, там багато чого можна дізнатися цікавого, та взагалі це весело. Мету заходу прокоментував пресофіцер 79-ї окремої десантно-штурмової бригади Олександр Молодцов. Зокрема, нам дуже важливо, коли ми бачимо школярі, які підростаюче покоління приходить до нас, бачить, тримається в руках. Ми сподіваємося, що років через 5 вони прийдуть до нас не просто потримати цю зброю, але й послужити разом з нами. На одній з локацій на території військової частини демонструють амуніцію десантників. Тут одяг, який одягають військовослужбовці, рюкзаки, які нам видають, спальники. Бронежилет на собі приміряє восьмикласник Олександр Петров. Він дуже тяжкий для мого возрасту. Якби ще був автомат, я гадаю, що я б його не втримав. Дуже тяжко, так жарко. Якщо доведеться, то буду терпіти. Якщо буде потрібно захищати рідних. До військової частини прийшли родичі бійців. Не треба, хочеться, щоб ми це просто подивились. Ось ці діти, які прийшли зі школи. Хочеться, щоб вони це все бачили тільки на виставці, але не відчували, тому що це дуже страшно насправді. Нагадаємо, 79-та бригада одна з перших дала відсіч ворожим військам у 2014 році на сході країни. Десантні війська завжди були елітою Збройних сил, тому якщо вже обирати для себе шлях воїна, то треба обирати найкраще. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. Серветки, рушники та сорочки. В краєзнавчому музеї відкрилася персональна виставка майстрині з міста Первомайськ Жанни Семененко-Руських. Свою першу вишивку Жанна Семененко-Руських виконала півсторіччя тому. Зараз жінці 72 роки. На виставці представила 27 авторських робіт за кольором та візерунком, притаманних для південно-східного Поділля. Миколаївщина – це географічна назва, а етнологічна назва – це південно-східне Поділля. І оскільки найдавнішою культурою, яку тут при розкопках знайшли, це трипільська культура, то Трипілля мало свої кольори, це пастельні кольори. Через те вони лягли в основу проєкту «Барви та знаки Трипільського степу». Білим на білому майстриня вишила свій улюблений комплект – сорочку та спідницю для старшої онуки Софії. Вона в цьому році захищала диплом, захистила на відміну з віднакою з рекомендацією в аспірантуру. Зараз дає екзамени в аспірантуру.
І я їй зробила такий подарунок – сорочку і спідницю. Сорочка білим по білому, використані білий, два кольори – білий теплий і білий холодний в сорочці. Ну, а на спідниці – пастельні кольори. 38-річна Катерина Ткаченко у вільний час вишиває хрестиком. Прийшла на виставку, аби подивитися на роботи досвідченої вишивальниці. Дуже сподобалось, це щось надзвичайно чарівне. Я вишиваю, але вишиваю лише хрестиком. Такої техніки я не володію нею. І мені здається, що це стільки душі вкладено в ці всі роботи, стільки сил, стільки очей, можна сказати так. Це надзвичайно, я вражена. Захід відбувався в рамках виставкового циклу «Нові імена Миколаївщини» від творчого об'єднання «Прибужжя». Виставка унікальна, тому що майстриня віртуозно володіє голкою. Роботи усі оберегові, адже вони усі відшиті, скажімо так, відроджені зі старовинних орнаментів, зібрані в авторські композиції. І саме так ми сьогодні бачимо оберегові вишиванки, старовинні козацькі рушники і різні побутові речі. У Жани Семененко-Руських 18 учениць. Окремий стенд «Сорочку мати вишила мені» представлений 5 роботами 3 з них. 42-річна Анастасія Рябикіна має болгарське коріння, тому вишила сорочку для свого старшого сина за болгарськими та українськими мотивами. Безперечно, я не хотіла калькувати, тому я взяла конюшинку. Це у мене голубого кольору на сорочці є така конюшинка, вона 4-полісткова. І така була основа. Але оскільки вже більше 200 років наші прародичі живуть в Україні, то безперечно, дубове листя як символ сили чоловічої, я теж його поклала. Величезна для мене це була робота, приємна, натхнена. Виставкою Жани Семененко-Руських завершився 4-й виставковий цикл «Нові імена Миколаївщини». Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Це всі новини випуску. Зустрінулись за півгодини, тож не перемикайтесь, а я прийду слово в студію нового дня.